На час відключення електроенергії трапляється так, що у вас розрядився телефон або інший девайс, який саме зараз потрібен. У Кременчуці є кілька варіантів, де можна підзарядитися. Пункти незламності – Ілона, Нова пошта, Сітілайт. В мережі кафе-магазинів Ілона розміщені станції PowerNav з павербанками, якими ви можете користуватися за потреби. Перші півгодини для користувачів завжди безкоштовні. Далі 0,3 євро за кожні 30 хвилин. Якщо павербанк з вами більше ніж 2,5 години, ви можете користуватися ним до наступного дня. Нарахування зупиниться на 1,5 євро. За мої 2 місяці роботи два рази. Брали повербанки. Скачивайте приложение, привязывайте карту вашего банка и сканируйте QR-код. И можете пользоваться повербанком. Если вы взяли повербанк в Илоне в Приднепровском парке, вы можете так же самое его оставить в любой точке Илоны. Після масштабної російської атаки 23 листопада, яка спричинила тимчасове знеструмлення всіх атомних станцій, компанія «Нова пошта» закупила додаткові генератори, аби за умов аварійного відключення електрики в усіх регіонах України клієнти могли відправити та отримати посилки, зняти готівку та підзарядити свої пристрої. Офіс-провайдер у Сітілайт також приймає участь у цьому марафоні, допомагаючи людям, які потребують підзарядки девайсів або терміново потрібен доступ до інтернету. Проходячи мимо Сітілайт, я побачив тут десь близько 50, може 100 чоловік, які знаходились біля цієї будівлі. Вони сиділи на підлозі, на стільцях їм відносили, просто стояли, просто щоб почитати новості. Навіть айтішники приїжджали, працювали тут під час останнього блекауту, тому що тут надавали вони інтернет, два чи три канали інтернету, щоб більш-менш рівномірно розподілятися, а також було декілька подовжувачів, де було заживлено. Я тут бачив генератор, вони запускали, і отже люди навіть працювали. Варто пам'ятати, що в нашому місті діє розгалужена система пунктів незламності, де ви можете спокійно зігрітися та підзарядити свої пристрої. Адреси розміщення цих пунктів можете знайти на офіційних сайтах міської ради в інтернеті. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.